В ефірі сьогодні головне. У студії для вас працює Анна Цвіткова. Вітаю. У зв'язку із погіршенням ситуації з коронавірусом в Україні міністерство рекомендувало школам продовжити канікули до 7 листопада, і місцеві органи підтримали цю рекомендацію. Вже з понеділка, 8 листопада, за парти повернулись школярі тільки перших четвертих класів. Інші класи продовжують навчатись дистанційно. Про ефективність дистанційного навчання у школах, а також проблеми і переваги говоримо сьогодні із заступником директора з дистанційного навчання Рішельєвського ліцею Євгенієм Ігнатенко. Вітаю вас. Вітаю. Подовжені осінні канікули закінчились, і ось такий короткий період, важко зараз стверджувати насправді, чи позитивно, чи негативно це позначилось на загальну захворюваність COVID-19, а ось у наздоганяти шкільну програму школярам доведеться. Як саме будуть робити це? Наздоганяти доведеться шляхом ущільнення програми. Тобто, ну, по факту, уроки там, де потрібно було їх робити два, їх будуть робити в один, щоб вичитати, намагатися встигнути за програмою. Тобто, в один навчальний день, де має бути два уроки, буде три уроки, так? Скільки по часу це займає? Ну, не три уроки, два. Можливо, будуть розподіляти якісь теми більш важчі, детально розповідати на одному, а легші теми об'єднувати просто у дві. І таким чином будуть нас доганяти. Взагалі-то тиждень – це небагато. От більше двох тижнів – оце вже є проблемою. От тоді нас доганяти доведеться більше. Це якщо предметів два уроки на тиждень, а якщо це фізика, математика, там проблема буде складна. Взагалі два тижні – це вже багато. А взагалі, мені відомо, що школярам рекомендують безпосередньо медики проводити не більше 2 годин перед монітором за день навчання. Скільки на сьогодні займає ось якраз навчальний час щодня в дитини 5 днів на тиждень? Насправді там годин більше перед монітором. Взагалі-то санітарні норми перебування перед монітором 20 хвилин під час одного уроку. Але ж ми розуміємо, що ці санітарні норми не виконується по одній простій причині. Інколи вчитель затягне урок, інколи діти можуть довше знаходитись біля монітору після того, як вони перебували на уроці. Обов'язково ще якісь є технічні моменти, які їх заставляють знаходитися і далі біля монітору. Тому насправді 2 години – це насправді дуже мало. Це оптимальна така цифра. Угу. Я думаю, 6-7, а то й 8 годин перед монітором діти проводять. Це дуже багато. Я думаю, що батьки не задоволені такою ситуацією. І взагалі не знаю, хто з батьків сьогодні задоволений, але будемо зараз визначатися і вирішувати. Насправді з нами на зв'язку мати школярів Олена Попель. Вітаю вас. Як нас чуєте, пані Олена? Чую добре. Скажіть, будь ласка, якого діти у вас віку? Це молодша, середня, старша школа? Молодша школа, 3 клас і середня школа, 7 клас. Чи легко вдається виконувати навантаження шкільної програми вдома в дистанційній формі? Ну, я не задоволена, тому що, ну, наприклад, ось такий приклад. Задаю домашнє завдання. Один вчитель задає у класрумі, інший – у телеграмі, третій – у вайбері. Постійно треба шукати, де це завдання. Якщо ти своєчасно його не скинув, не сфотографував, то вже не виконано домашнє завдання. Потім нібито передбачається, що у кожного учня повинен бути смартфон або ПК, персональний комп'ютер. От у нас є дитина у нашому класі, у нього немає, і він зараз не навчається. Потім є такі сім'ї, де, наприклад, ось у нас теж в класі 4 дитини і одразу у всіх онлайн-уроки. Тобто у квартирі повинен бути дуже добрий інтернет. У кожної дитини повинен бути якийсь гаджет з веб-камерою і з мікрофоном. Такі проблеми. Наприклад, які у нас проблеми? Молодший син настільки звик працювати онлайн за минулий рік, що коли почалась школа там у вересні, так, він просто боявся спілкуватися з своїми однокласниками, привітатися боявся. Просто, ну, якісь почались психологічні проблеми. І це не тільки у нього, це багато, я чую, таких випадків.
Так, зрозуміло, будемо ці питання обговорювати сьогодні ще з психологиною на цю тему спілкуватися у нашій студії. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте успішність ваших дітей за період ось цього терміну пандемії і того часу, коли діти знаходяться на дистанційному навчанні? Ну, нам, наприклад, пощастило з вчителькою початкових класів, вона якось їй вдалося навчити молодшого там програмі другого і частини першого класу, зараз у третій. Тобто дитина вміла тільки рахувати і читати, а зараз там вже пішли другорядні члени, і, ну, тобто їй вдалося. Але я знаю, що це одиничні випадки. А у доньки я не задоволена, тому що там сьомий клас, програма, і батьки не завжди можуть допомогти. Ну і ще така проблема, що, наприклад, я не можу постійно знаходитись вдома. І, тобто, хтось повинен вмикати ці пристрої, хтось повинен контролювати, скинули чи не скинули завдання. Ну, це дуже незручно. Добре, почули. І ще одне запитання, не будемо вас затримувати довго. Скажіть, чи знаєте ви, яка ситуація із вакцинацією викладацького складу у школі, яку відвідують ваші діти? Наскільки мені відомо, 95% провакциновано вчителів. Серед батьків, там, наприклад, наші родини, ми з чоловіком вакциновані, наші дідусі, бабусі всі вакциновані, діти, коли буде можливість, теж будуть вакциновані. Але я себе відчуваю білою вороною, тому що постійний тиск від інших батьків, що, мов, навіщо ти зробила це непонятне щеплення, ну, кот мішки, і, тобто, ну, ми, це виняток справи. Я за щеплення. Олено, дуже вам дякую за ваші запитання. Будемо намагатись знайти відповіді не тільки для вас сьогодні у нашій студії із нашим гостем, а також психологиною. Ми також будемо з нею спілкуватись на ці та інші теми. Я скажу, що з нами була Олена Попель, мати школярів. Ну що ж, пане Євгенію, самі чули ми з вами, як ставлення, які відношення, які проблеми виникають у батьків. Роз'ясніть, будь ласка, трішки ситуацію і, можливо, якщо є якісь шляхи вирішення, поради, як діяти у такій складній ситуації. Розуміємо, що без дистанційного навчання з огляду на пандемію, на те, що погіршується ситуація з кожним днем, все ж складно, але ж з іншої сторони. Пандемія, на жаль, вносить свої корективи в навчальний процес, і дійсно є проблема з сім'ями, де багатодітні сім'ї. Власне, там цю проблему вирішити досить важко, оскільки забезпечити всіх школярів гаджетами, ну, виділялися кошти навіть для вчителів на ноутбуки на 300 мільйонів, але, на жаль, ніхто їх не закупив, та виникли якісь проблеми фінансові, і це все відмінили. Тобто вчителі також свої кошти витрачають на купівлю ноутбуків, тих ж таки камер і решта обладнання. Тобто більшість шкіл з того, що мені відомо, використовують і свій інтернет, і свої комп'ютери, і так далі. Тому, на жаль, цю проблему батьки повинні вирішувати саме, забезпечити школа всіх ще й ноутбуками, просто не в змозі. Це проблема дійсно. Стосовно навчання, якості навчання, якість навчання дійсно знизилася. Це констатують не тільки батьки, це констатують вчителі. Рівень знань дітей знизився, причому набагато. На жаль. Що стосується молодшої школи, я взагалі противник дітей молодшої школи запускати на дистанційне навчання. Вони маленькі, вони не самоорганізовані, там потрібна людина, яка дійсно буде це все підключати, від'єднувати, наступний урок і так далі включати. Це проблема також присутня. Стосовно платформ. Взагалі, кожна школа повинна була обрати для себе якусь одну платформу, на якій вони працюють, і вона повинна бути уніфікована, одна. З цією проблемою колись зіштовхнулися і ми, але потім все-таки перейшли на одну, і з нею працюємо. Тобто не вайбери, телеграми і решта, вибирається якась одна, той же Google Meet, Classroom, який є в широкому доступі. Ними потрібно користуватися, це вже проблема школи. Створюються блоги, наприклад, шкільні, і на цьому шкільному блогі користуються там тим же додатком Zoom.
як варіант. Єдиний блог і всі Zoom користуються. Тобто це є вихід. А з приводу різних месенджерів, це не тільки проблема для батьків і дітей, це і для вчителів перевіряти з усіх можливих месенджерів всі домашні роботи. А я вам на Telegram, а я вам месенджер. Ну, справді, як така форма зараз, можливо, є єдині правила, мають бути так, формату дистанційної. Це повинні в школі вирішити, що вони переходять на одну платформу і з нею однією працюють. Це буде краще і для дітей, і батьків, і для вчителів, для перевірки. Тобто, якщо є така проблема, так, задають дані з різних месенджерів, тоді батьки можуть просто колективно звернутися до директора школи, так? Як їм діяти у цій ситуації? Зазвичай так. Вони звертаються до директора школи і вони повинні працювати. Це для всіх буде виходом. В нас є з нами на зв'язку психологиня Ірина Картузова. Пані Ірино, доброго дня, вітаю вас. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, як на дітей і підлітків впливає дистанційне навчання і з точки зору соціалізації підлітків також? У нас тут виникло питання від мами. Поясніть, будь ласка. Я перед этим слушала выступавшего передо мной и понимаю, что очень много организационных проблем тоже. Но сейчас мне хотелось бы говорить именно как коучу, как человеку, который ежедневно сталкивается с детьми, которые обращаются и с родителями, которые обращаются вот с этой проблемой. Говорить можно много, но если выделить три главных параметра, они будут такими. Во-первых, нашему мозгу для того, чтобы выполнять какие-то затратные виды деятельности, а обучение относится к очень затратным для нашего мозга видам деятельности, нужна определенная обстановка. Нам нужно организовать себя, нам нужно сконцентрироваться. Не у всех взрослых это получается, потому что на это нужно волевое усилие. Вы знаете, иногда люди говорят, как ты можешь тренироваться дома, или как ты работаешь из дома, я бы не смог, или я бы не смогла. А дети, у них вообще отсутствует пока еще вот этот волевой компонент у большинства. Но есть, конечно, дети очень разумные, концентрированные, но их мало, их правда мало. И вот этот момент самоорганизации ребенка с его концентрацией, конечно же, ложится еще одним грузом на родителей, потому что ребенок, его окружают привычные вещи, плюс он с компьютера выходит, на компьютере есть игрушки, на которые он может тут же отвлечься. Ну, в общем, это, конечно, проблема. Это первое. Второе, очень важное. В подростковом возрасте для ребенка очень важным становится учитель-наставник. Это не просто говорящая голова, которая может передать ребенку информацию. Это человек, который может наделить ребенка знаниями и умениями общаться с миром. И общение учителя с подростком не ограничивается только классом. Это какие-то улыбки, какие-то шутки за пределами класса, это какой-то другой контакт. И иногда, я знаю это, подростку легче обратиться с какой-то проблемой к учителю и спросить, чем к своим собственным родителям. И поэтому в идеале учитель – это наставник в этот период, а не просто ну, передаточное звено информации. И, конечно же, когда учитель только выступает головой на экране, то ему очень трудно осуществлять наставничество. Он может только передавать информацию, даже не знания. Знания – это немножко другое, а вот именно информацию. И самый главный момент, самый сложный, с которым ко мне уже сейчас обращаются даже дети, подросшие, которые могут сами обратиться, 18, 19, 20 лет, дети теряют навык социализации. Они не умеют выстраивать отношения. Они, правда, не умеют их выстраивать, потому что у них нет этого опыта. С кем-то дружить, против кого-то дружить, с кем-то объединяться, образовывать коалиции. А именно в этот период, в подростковом возрасте, социум выходит на первое место. Потому что в доисторические времена в этом возрасте люди начинали занимать свое положение в социуме. Мужчины вместе охотятся, женщины вместе заниматься бытом и так далее. Поэтому для подростков социализация, наверное, даже важнее в этот период, чем сам процесс обучения. А по сути он утрачивается. Дети умеют только вместе играть в компьютер или вместе залипать в телефоне. Все. Дети не умеют разговаривать, они не умеют обмениваться «а ты, а я», «а что ты любишь», «а что я люблю». И ну, это прям реальная катастрофа. Угу. А скажи, будь ласка, як батькам діяти, як допомагати у
таких випадках, тому що життя диктує свої правила, і ми не можемо їх змінити. На жаль, як би усім цього не хотілося, як батьки можуть бути на місці друга, десь вчителя, десь наставника? Що варто робити батькам? Це дуже важливо зараз, тому що батьки, власне, знаходяться поруч із своїми дітьми, із школярами. Родителям дуже трудно. Особливо, якщо родителі вчились в середній школі, їм зараз ще й вчитися за двоїх, еще и плюс выполнять кучу новых функций в виде друга и социума и всего такого очень сложно. И если еще учесть, что родители сами пребывают в стрессе, а люди сейчас находятся в сумасшедшем стрессе, связанном с карантинами, со здоровьем, с тем же дистанционным обучением детей, потому что раньше ребенок уходил из дома, и у мамы было какое-то время на то, чтобы побыть наедине с собой, успокоиться, упорядочить свои мысли, обновиться, перезаписаться и с приходом ребенка из школы встречать его радостно, покормить его, посидеть, погладить по голове, спросить, что у тебя в школе произошло. Сейчас же родители это такие канатоходцы, они постоянно держат баланс. И это прям, правда, очень трудно. Поэтому совет здесь простой. Родителям нужно выделять время на себя, как бы это ни казалось странным. Получить от меня такой совет, но родителям нужно прятаться, иногда закрываться и, в общем-то, научить детей соблюдать свои личные границы, потому что родителям тоже нужно отдыхать, особенно от подростков. Когда родитель более отдохнувший или с проветренной головой, ему легче взаимодействовать с подростком и быть при этом терпимым, более-менее радостным и заинтересованным. И самое главное, родителям, моя рекомендация, и я себе это как родитель тоже часто говорю, глядя в зеркало, нужно задавать детям вопросы. Дети сейчас все меньше нуждаются в нотациях, вычитываниях. Многие родители очень любят многочасовые монологи и так далее. Это не работает сейчас. С нынешним поколением это не работает. Работают вопросы из серии «Что ты чувствуешь? Что с тобой происходит? Кто тебе нравится? Что тебе нравится? Чем ты живешь? Чем ты дышишь?» В разных вариациях эти вопросы нужно ежедневно задавать ребенку. По одному, по два, перед сном, так просто, мимоходом. Вопросы – это сейчас наше все. Тобто варто вміти спілкуватися навіть у такий період. Пані Ірино, дуже дякую вам за такі поради батькам. Справді, вони, можливо, неочікувано звучали з ваших уст, але я думаю, що батьки дослухаються, і вони справді їм будуть допомагати у цей період. Дякую вам. З нами на зв'язку була психологиня Ірина Картузова. Пане Євгенію, що скажете до таких порад для батьків? Підтримуєте? Варто прислухатись, так. Я згоден з вами. Це десь щось незвичне, але справді зараз на батьків покладений такий крок, вони мають і проконтролювати, і вімкнути пристрій, не піти на роботу, так? Тому що батьки ще займаються фінансовим забезпеченням своїх дітей, сімей. Тобто зараз варто комусь одному із членів сім'ї, мамі або батькові, залишатись вдома, якщо діти такого віку. До якого класу, до речі, мають батьки знаходитись вдома із школяром під час уроків? Ну, молодша школа. Молодша школа. Так, ну є випадки, коли змушені залишати. Зараз і батьки часто працюють дистанційно, але якщо не працюють дистанційно, вони змушені це залишати. Це в кращому випадку, коли вони можуть працювати, так. Дистанційно. Але, на жаль, ситуація така, як є. Скажіть, будь ласка, навчальний заклад Рішельєвський ліцей, коли, по вашим прогнозам, може повернутися до навчання очного? До очного ми плануємо буквально тиждень, можливо, два, тоді вийдемо на навчання, плануємо. Але, знову ж таки, в нас немає 100% вакцинованих, там також цифра в 95-96%, і, знову ж таки, немає всіх 100%. В цьому є, якби, проблема, і ми не можемо вийти. Там, дивіться, вакцинувати просять не просто всіх вчителів, а всіх співробітників школи. Це і технічний персонал весь, охоронці, всі, хто контактує взагалі з дітьми, вони мають бути вакциновані. Буквально одна людина не вакцинована, відповідно, заклад не має 100%, і вся школа не працює в плані, в очному режимі. Обіцяли до п'ятниці оприлюднити список шкіл, які запрацюють, але за вашими прогнозами, чи встигнуть вакцинувати всі 100% чи ні?
Що батькам чекати далі? Чи можливо вже надіятися? Знову ж таки, навіть якщо там перша вакцина, зараз вже вимагають дві вакцини, щоб потрібно, щоб були. Тобто, якщо людина на цьому тижні зробить вакцинацію першу, це ще найближчими днями, це через 2 тижні другу. Найближчими днями її навряд чи допустять до роботи. І хочеться запитати, як батькам все ж реагувати, дотримуватись їм ось таких порад, чи є якийсь окремий батьківський чат, ну, зокрема в вашому навчальному закладі, де батьки звертаються з якоюсь проблематикою, де батьки, можливо, радяться, де якісь висловлюються свої думки, поради щодо дистанційної освіти? Ну, батьки зазвичай жаліються класному керівнику, а вже класний керівник доносить це вже до адміністрації школи, і якось ми намагаємося з практичним психологом вирішити ці питання. Оскільки самотужки одному директору або одному класному керівнику такі питання не вирішити. Це проблема не тільки всеукраїнського масштабу, це проблема світова, як її вирішити. Тому отак от намагаємося колективом вирішувати спільні питання, які хвилюють населення. Чи є проблемні студенти, скажімо, такі, які справді не вмикають або перемикаються від занять на свої особисті потреби, а потім виявляється так, що вони не встигають? Звісно, у будь-якій школі є люди, здобувачі освіти, їх зараз правильно називати, є, які не навчаються. Якщо він двоєчник в школі на очному навчанні, то і в дистанційному, тим паче. Інтернету нема, світло вимкнули, собака кабель перегриз, бабушка кабель від'єднала випадково. Тисяча причин може бути. Камери не вмикають на уроці, будь-що може бути. Тобто діти також люблять погратися на уроках. Це присутнє, причому в усіх школах. Теоретичне і реально практичне, я зараз хочу запитати про перевірку знань. Взагалі, якісніше діти навчаються вдома чи ні? Практично, напевно, що ні. Теоретично і по тому, як складають контрольні роботи, іспити, чи задоволені ви, як викладачі, рівнем знань студентів справжнім? Рівнем знань ми не задоволені, оскільки рівень знань значно погіршився, не дивлячись на те, що вони можуть там і списати, і так далі. Взагалі, контрольні проводити в дистанційному форматі, це потрібно, ну, дуже багато технологічних пристроїв. І щоб камера була вімкнена, було видно, як людина працює. Але це ж діти. Вони знаходять на будь-які правила, як їх обійти в будь-якому випадку. Тому контрольні мене то пишуть краще, а коли ти починаєш їх питати усно в онлайні, відразу видно їх рівень. Ну, знову ж таки, опитати всіх учнів протягом уроку, коли у тебе 20 хвилин, так, це нереально. Так, якраз хотіла запитати, для багатьох батьків це справді є проблемою. Вони аргументують це тим, що бракує бажання тоді у дитини, у школяра, вивчити щось на завтра, тому що не факт, що його запитають. Ну так, це дійсно проблема. Ще раз повторюся, 20 хвилин уроку, вчитель тільки перекличку зробить, це вже 5 хвилин. Спросити домашнє завдання мінімум 10 хвилин, у вас 5 хвилин залишиться на новий матеріал. Що можна дати за 5 хвилин? А якщо це предмет математика, фізика, хімія, їх 45 хвилин вчителі не завжди встигають якісно пояснити тему. Коли в класі 30 учнів, то вибачте, як складно можна пояснити якісно? А якщо це дистанційно, тим паче. Тому гарантії, що тебе спитають, звісно, що немає. Чи є якісь побажання в освітян? Тому що у батьків є багато побажань, в декого є навіть якісь такі, скажімо, моменти, які вони не до кінця хочуть розуміти, чому так, наприклад, чому подовжують канікули, чому відправляють на дистанційку. Багато батьків проти. Які є побажання і у вас, як у освітян, як в тих людей, які здійснюють цей процес навчання, навіть і дистанційно, у таких складних умовах? Побажання терпіти, дочекатися все-таки, коли це все закінчиться. Вчителі, повірте мені, також не дуже радіють цьому дистанційному навчанню, оскільки перевіряти всі роботи, фотографії перевернуті, неякісно сфотографовані. Зір вчителів явно погіршився, і причому жаліються з різних шкіл, з одним, ну, одні ж ті самі проблеми, що дійсно важко це все опрацьовувати, такий матеріал. Мусимо терпіти, що ми можемо зробити. І ще в нас є одне питання, можна сказати, головне, яке виникає щодо нових реалій онлайн-навчання. На вашу думку, як саме такий підхід змінить якість української освіти на краще чи гірше? Це особиста ваша думка. І загалом, яких трансформацій може зазнати система освіти в Україні з огляду на все те, що відбувається?
Які трансформації? Я думаю, що вже з'являються школи приватні, дистанційні. В мережі інтернет їх досить велика кількість. Вони плодяться як гриби, тобто запит на дану продукцію є. Але знову ж таки, діти повинні бути самоорганізовані. Дистанційна освіта буде якісною і корисною для тих, хто самомотивований. Для тих, хто не самомотивований, для них вона якісною ніяк не буде. Наприклад, вона буде зручною для спортсменів, які більше уваги приділяють спорту, от можуть навчатися дистанційно. Діти з інклюзією, які проблеми, вади зі здоров'ям, вони, для них це буде вихід. Для решти, це, звісно, важче. Знову ж таки, елемент соціалізації, вони, їм важко в цьому плані. Що ж, дуже вам дякую. Нам залишається тільки чекати того, що все це рано чи пізно завершиться. І прийде той момент, коли усі школярі зможуть повернутися за парти, вони цього насправді хочуть, і я думаю, що викладачі також це бажання підтримують. Це дійсно правда. Коли проходиш по кабінетах і сидять вчителі, які спілкуються по факту з комп'ютером, досить таки страшно. Просто вчителі спілкуються з комп'ютером. Раніше це були гвалт, крики по школі і так далі, живий урок. А так вчитель спілкується один на один з комп'ютером, досить таки незвично. До цього важко звикнути насправді. Нам обіцяли, що пандемія внесе корекцію і корективи в життя, в реалії життя, так, але ніхто не знав, наскільки це зможе змінити навіть школу. Так, це дійсно правда. Що ж, ми з надією на краще. Про ефективність дистанційного навчання у школах і проблеми переваги говорили ми сьогодні із заступником директора з дистанційного навчання Рішельєвського ліцею Євгеном Ігнатенком. Дуже дякую вам за змістовну розмову, за те, що завітали, знайшли час. Дякую. В ефірі була програма «Сьогодні головне». У студії працювала Анна Цвіткова. До зустрічі.